Велика Корениха, поворот на Очаківську трасу. Ось так зараз виглядає територія неподалік полігону твердих побутових відходів. Людмила Антонюк живе в селі Володимирівка, яке розташоване неподалік полігону. Цією дорогою жінка кожен день їздить до Миколаєва і назад. Таке не було до вчорашнього, до цієї бурі не було такого. Для жителів Великої Коренихи целофан на вулицях, дорогах та городі не новина, говорить місцева жителька Любов Калінчук. Отуда все летить, тут целофан, це все летить з полігону, не знаю. Звісно, а копати, ви думаєте, як? Один целофан його вириває, що цей, ось з землі. Самі ми це все робимо, більш ніхто. Вчора таке накрутило, все летіло, і дерево було, все-все було. Ну самі, а що робити, остається. Безвиходне положення, я не знаю, як це далі буде на цій свалці, я не знаю. Ну, може, щось і буде. Ну, забор стоїть, будемо бачити. Велика Корениха – це Заводський район міста. Голова адміністрації Віктор Дмитрук розповідає, хто має ліквідовувати наслідки негоди. Дійсно стався винос сміття з полігону. На сьогодні це комунальне підприємство, яке працює на полігоні, здійснює господарську діяльність його. Звісно, це підприємство докладе всіх зусиль, щоб навести порядок на прилеглій території. Адміністрація зі свого боку здійснює загальний контроль за цією ситуацією. Звісно, проведені наради з цього питання. І вже сьогодні з 13:00 підприємство відпрацьовує цю територію. Звісно, ми намагаємося все зробити у максимально короткі строки. Думаю, протягом 2-3 днів буде вирішено повністю. Полігон твердих побутових відходів знаходиться на балансі комунального підприємства «Миколаївкомунтранс». Директор Андрій Вицало від коментарів на камеру відмовляється. Надіслав повідомлення, цитата, «Наслідки стихійного лиха з вітром 32 метри за секунду, самого сильного по Україні, усуваємо своїми силами, як можемо». Олександр Гордієнко, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.